на місці квітучому, на місці спокійному, звідки втекла всяка болізнь, печаль і зітхання. І всякі прогрішення, вчинене ними словом або ділом або помислом, як благий і чоловіку любить Бог, прости. Бо немає чоловіка, що жив би, а не згрішив. Ти бо один без гріха. Правда твоя, правда вовіки, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресення і життя, і упокій невинно обієнних рабів твоїх, що життя своє віддали за волю і незалежність України, Христе Боже наш, і тобі славу осилаємо з беззначальним твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим твоїм Духом, нині повсякчас і навіки віки.